Нові маршрути для нової ОТГ. Транспортне сполучення обговорювали посадовці та перевізники. На робочій нараді 9 лютого були присутні представники компанії «Північтранс». Посадовці запропонували транспортникам маршрути сполученням Южного з Кошарами, Сичавкою та Новими Білярами. Внесення змін заїздом, маршрут 68 заїздом до села Біляри, Сичавка-Цвинтар, який в нас по місту працював тільки у суботу та неділю, ми пропонуємо зробити зміни щоденні. По Кошарам також у нас є існуючі договори та маршрути. Для більш якісного обслуговування пасажирів ми запропонували збільшити кількість перевезень, збільшити кількість транспорту та додати маршрути, які будуть працювати у режимі маршрутного таксі. Представники «Північтрансу» пропозиції вивчили, але усі питання потрібно допрацювати на практиці. Зокрема, це стосується маршруту «Южне Сичавка». Сичавка – це маршрут, який віддільне направлення, тобто це означає, що у нас повинні бути додаткові машини, додатковий персонал, який має це контролювати і управляти цим транспортом. Відповідно, це більше часу підготовлено і намного складніше економічно. А Біляри – це проблем не буде, тому що ми тільки відклоняємося на 10 кілометрів і проходимо через новий населений пункт. Отдельно виділені по графіку, яке було там 5 времен на кожен день, вони будуть заїжджати в Біляри і в обратному направленні. Тобто кожен пасажир буде знати, як він буде, в який транспорт він садиться. Стоїмость змінятися не буде. Да. Представником від Нових Біляр був депутат Андрій Горівенко. Він впевнений, що запропонований графік задовольнить потреби мешканців селища, але й не виключає можливих форс-мажорів. Единственная проблема, которую я озвучил, если выезжает с Южного автобус, чтобы он не был забит и чтобы была возможность местным людям, чтобы были свободные места, присесть на этот рейс. В принципе, по тому графику, который сейчас утвердили, рассматривали, хотим утвердить, он неплохой. Для обговорення питання пасажирських перевезень запросили «Північтранс» лише через відсутність вибору, пояснюють посадовці. Хоча до роботи цього перевізника на маршруті Одеса-Южний є багато питань. Голову адміністрації, вашому керівництву я говорю, щоб ви зрозуміли, що місто Южне вже заслуговує на те, щоб їх не возили як сільодку в автобусі, особливо літо. Це просто катастрофа. Місто Южне – це самодостатнє місто, місто, яке сьогодні заслуговує набагато на краще. Питання дуже важке, тому що ми вели перемовини з багатьма перевізниками на ринку цих послуг, але на такі короткі маршрути – Южний Біляри, Южний Сичавка, Южний Кошари – окремі перевізники не бачать рентабельності. Якщо б ми починали конкурс, це питання було вирішено не раніше червня цього року, тобто це такий довготривалий процес. Це оптимальний варіант для того, щоб як можна швидше забезпечити перевезення в об'єднаній громаді. Процеси затвердження маршрутів можуть тривати близько місяця. Управління економіки направить лист до облдержадміністрації. Після погодження маршрутів «Північтранс» має приступити до перевезень. Повну інформацію про перебіг наради дивіться у програмі «Об'єктив».